Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Незабаром, а саме 1 березня, до Тернополя приїздить відома українська акторка, телеведуча Ольга Сумська зі своєю першою весняною колекцією одягу. Детальніше про цю подію сьогодні будемо говорити. Будемо говорити з гостем, який вже завітав в студію «Файного ранку», а саме в нас в гостях Ольга Навроцька, віце-президента громадської організації «Ділові українські жінки» у Тернопільській області. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброго файного ранку. Перш за все, розкажіть, як давно ви знайомі з Ольгою Сумською і за яких обставин познайомилися? В якій п'єсі грали колись? Разом п'єсі не довелося грати, можливо, ще оце у майбутньому, але саме завдяки діяльності громадської організації «Ділові українські жінки» ми маємо змогу вже другий раз вітати Ольгу Сумську у Тернополі, у файному місці. Минулого року десь приблизно у цю саму пору вона теж приїздила. Приїздила в Тернопіль з п'єсою «Майстер і Маргарита», і на другий день ми мали можливість бачити її на своїх ранкових кавах, таких традиційних, які проходить громадська організація. Вона здебільшого розказувала про свою творчість, про свій життєвий шлях. Це було неабияк цікаво тернополянкам, і їм настільки сподобалось, що вони просили, щоб ще раз Ольга приїхала до нас. Тим більше є така причина, що вийшла у світ її колекція перша, і Київ мав змогу побачити, а після Києва побачить тернополянка. Клас, друге місто? Практично. Одразу так вже. А саме, що це за колекція? Чоловіча, жіноча, більше про це. Це колекція українських суконь. Чому українських? Тому що вона і назву має дуже гарну, таку рідна. І покладена вона на мотиви картин Катерини Білокур, Марії Примаченко та інших українських художниць. Угу. Тобто мотиви квітчасті перекладені на тканину, на шовкові тканини і пошиті плаття. Плаття пошиті різного розміру, вони підходять для любих жінок різного віку, різної комплекції і дуже красиві. Крім того, Ольга Сумська з дитинства захоплювалася українським вбранням. Те, як вишивала її бабуся, вона розказувала, що при вишивці спеціально вшивалися певні обереги в сорочку, тобто з виворотньої сторони. І у цій колекції Ольга Сумська зробила теж. Тобто є певні такі коди, які захищатимуть жінку, які будуть спрямовані на вдале заміжжя, на вдалу долю. Гарно. Я хотіла з'ясувати, ось вона вже вдруге в Тернопіль приїздить. Як ділилася враженнями про місто, про, зокрема, зустріч минулорічну? Про що наших говорила? Людей. Їй дуже сподобалися люди, їй подобається, які тут приймають. І, зокрема, родина Демкур завжди товаришує з нею і запрошує її у гості. Ось, дуже сподобалася їй атмосфера на самому спектаклі. На другий день ми з нею спілкувалися, але вона дуже спішила у Рівне знову ж цим самим спектаклем. Але вона дуже не хотіла прощатися з тернополянками, тернополянки її втримували. Ну, але спектакль є спектакль за розкладом, Рівне теж хотіла побачити. Цей раз вона вже буде мати можливість довше насолодитися тернополянками, поспілкуватися з ними. І цього разу мова піде про інше, про жіночу красу, саме про створення цієї колекції. Адже це було її мрією. Вона в дитинстві витинала на лялечки, так, платячка, моделі, вона шила по... Була творчою такою. Так, була творчою. І її мрією було стати художником-модельєра. Саме минулого року на зустрічі її спитали: «Пані Олю, а ким би ви були, якби ви не стали артистом?» Тисткою. І вона така людина багатогранна, і вона назвала декілька таких. Серед цього була і художник-модельєр. І вона дуже гарно куховарить, вона видала свою книжку «Готуємо разом». Вона каже, я, напевно, би мала і якийсь і заклад, і в цьому показувала би хист. Вона красива як жінка і гарно доглядає за собою, чим вона й поділиться тернополянками цього разу. Адже вона випустила книжку «Секрети краси». І в цій книзі ділиться своїми секретами, як надовше зберегти жіночу красу, жіночу. Вона ж не користувалася послугами хірургів, вона розповідала, завжди про це говорить. Жодних це своє, ботоксів, все натуральне. Так, все натуральне. Мені цікаво, і всім нашим глядачам цікаво, і впевнений, де буде проходити презентація цієї весняної колекції у Тернополі. Презентація цієї весняної колекції буде проходити 1 березня, в перший день весни. І називатиметься «Тернопільська весна з Ольгою Сумською».
У Гарден Холі о 17-й годині. Ото ти знашила, то аж Гарден Хол. Так, ми захотіли показати найкращу локацію Тернополя, адже, знаєте, там і природня рослинність є, і дуже красивий буде сам органічний показ, і такий захід, ми хочемо показати, що ми не гірше за столичні. А чим вас і, відповідно, тернополянок надихає Ольга Сумська? Я дуже захоплююсь нею. Я і колекціоную її книги з її автографами, відповідно. Взагалі багатогранністю. Я люблю жінок багатогранних. І сама, напевно, в тому якась така, тож я всяка різна буваю. Ось і що вона може стати і зварити красиво їсти і подати. Що вона може дати пораду по житті. Що вона може от пошила і показала всьому світу, яка українська жінка красива. Жінка, так, така, знаєте, у всьому. Оця багатогранність, взагалі кажу, що завжди жінка – це є діамант, а діамант огранений, має багато граней. От така і жінка, багатогранна наша українська. Оце мені найбільше в ній імпонує і подобається. А от ще мені цікаво, це буде лише показ, чи наші тернополяни, гості міста можуть купити саме ці речі, от, які запрезентує Ольга Сумська? Про це ми запитаємося там на заході, тому тернополянки, приходьте, заінтригуємо. А що у програмі ще буде? У програмі, по-перше, буде дефіле, і в дефіле будуть брати участь тернополянки. Не можна сказати, що це так. Ось, власне, так, в Києві це йшли відомі тернополянки. Киянки, так? Перепрошую. Згодом і тернополянки. Так, бачите, це вже все на то налаштовується. Киянки були відомі. Тоня Матвієнко, її мама Ніна Матвієнко, Сніжана Єгорова, дуже багато телеведучих. Слава хоче, щоб ви таке. Не, я тут в Тернополі веду файний ранок. Ми задоволені, мали всі плаття 1,80 м. Ось. І, відповідно, потрібно було до розміру, це найперше. А ми хотіли так, знаєте, відійти від цього кліше, відомі, якісь такі успішні, тому що у кожного ця мірка своя. І ми, напевно, взяли таких тернополянок, і потім таку зробили формулу, які змінюють світ. Тобто жінка може бути відома в одному або невідома, але вона якось робить добру справу, завдяки якій справі цей світ рухається, цей світ розвивається. Це інтрига. Ми поки що не кажемо, хто це має бути. Приходьте, ви побачите. Але... Це Іра Прокопишин, це наша колега. Має бути друга ведуча. Розкажіть ще про благодійний контекст цього заходу. Так, наша організація завжди робить події, які спрямовані на це. У нас є певна ціль, певна місія. Ми, як жінки, як матері, знаємо, що цей світ буде триматися лише на добрі. І завжди громадська організація «Ділові українські жінки» в Тернопільській області, яку очолює пані Ірина Демкура, вона базується на цьому. Кожен раз це інші. З своїх заходів ми завжди кошти спрямовуємо на якусь благодійну діяльність. Цього разу так само кошти будуть спрямовані на певні добрі справи. Але уже на самому заході у нас будуть запрошені 10 нечуючих жінок. Я дякую за співпрацю Українському товариству інвалідів, а саме товариству глухих, які пішли нам на зустріч і зробили цей спільний проект з нами. Для них буде спеціальний сурдоперекладач, який все дійство їм перекладе. І цікаво мені було спілкуватися з Надією Коцовською, вашою співробітницею, яка каже, для мене вони не інваліди. Це жінки, я з ними спілкуюся, мова межеться, це абсолютно не інваліди. Ось і для нас, ми теж розуміємо, що це не інваліди, але це люди, які, наприклад, на цей захід не могли би прийти, тому що вони обмежено не могли б чути цю інформацію. Вона їм пригодиться для того, що, можливо, захоче, наприклад, хтось з них теж створити якусь колекцію. Класно. Тобто вади слуху тут ні при чому. Можливо, надихне Ольга Сумська, що вона могла щось зробити, що вона в своїй такій ніші, що вона артистка, а тут раз і поряд зробила щось інше. Можливо, вона їх надихне до чогось. І думаю, що навіть наше товариство, товариство наших жінок, дасть змогу їм відчути, що ми всі разом. От обійнятися, сфотографуватися, що ці вади не є перешкодою.
А чоловіків чекаєте на ці презентації? Чекаю. Ми чоловіків чекаємо завжди. Так, просто, буде, саме більше. Буде перевірка тако на вході, все. У нас контроль. Типу, ні, ти не проходиш. Я жартую. Насправді, а вхід безкоштовний? Буде. Ні, вхід платний. Платний, тому що дуже багато йде, в принципі, коштів на самоорганізацію заходу. Яка ціна? І, крім того, на благодійність будуть спрямовані кошти. Ціна квиточка до 27 числа 400 гривень, після 27 числа 500 гривень. Які ще найближчим часом заходи заплановані вашою організацією? У нас планується форум жіночий 20 березня, де буде дуже багато спікерів. Реклама вже буквально вчора пішла в Фейсбук і в соціальні мережі. Я запрошую теж долучитися до нас. Як правило, ми робимо декілька заходів на місяць і потрібно слідкувати за подіями, які відбуваються на наших сторіночках, зокрема в Фейсбуці. Зрозуміленько. Ми вам хочемо подякувати за те, що завітали в студію «Файного ранку», за те, що розповіли про колекцію Ольги Сумської. От згодом вона буде так вже в нашому місті. Давайте ще раз підсумуємо, нагадаємо нашим всім глядачам. Отож, що де й коли? Що де коли, так. Отож, маю за честь від команди організаторів цього дійства, від пані Ірини Демкури, від Наталії Стефанчак, яка буде представляти колекцію, дефіле готує дівчат, жінок, які будуть дефілювати по подіуму. Від себе особисто запросити вас 1 березня у Garden Hall на 17 годину для зустрічі з Ольгою Сумською. Дякуємо вам. Зустріньте перший день весни у Тернополі клас. З Ольгою Сумською. Клас. Дуже класна ініціатива, хороша подія. Так, як буде Ольга Сумська, також хочемо. Приходьте з нею до нас у файний ранок. Добре. Так, от і все, домовилися ми. Ну і, друзі, ми продовжуємо ефіра «Файного ранку». Ми з вами ще не прощаємося, так, а зараз хочемо... Продовжуємо в такому музичному ритмі. Так, саме далі кліп «Окан Ельзи», композиція «Не йди». Не йдіть від нас.